Здрасте. Я Мар'яна. Я Володя. Приємно познайомитись, Володя, ти такий симпатичний, Ой, дякую. такий, бачу, харизматичний мужчина. А ти що так само сидиш? Та сиджу, дивлюся, чекаю маршрутку 47А. А тут ходять маршрутки? Ну, мені бабушка зранку говорила, що вони їздять. Да? Да. То сидимо разом, мені теж прикинь, ту саму Тоже? маршрутку Тобі треба. на Рясне? Куди ти, туди я? Я на Сихів. Я з тобою. Окей, Хоч поїхали. на край землі. Да? Серйозно? Так. Поїхали. А може пішком? Пішки підемо Ну, до ранку дійдемо. до ранку. Ну, йдемо, погуляємося, на зорі подивимося. Будемо. От дивись, бачиш, одна звізда, вон там, і там. Ні, це місяць, а не звізда. Ні, ну так нижче звізда. О, дійсно. Перша зірка. Загадав бажання? Да. Я То думаю, у пішли. нас всі одинаково. То йдемо на Да? побачення. Дякую. Так.